9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Вже понад 13 тисяч гектарів площі спалив вогонь на Луганщині. Найскладніша ситуація склалася від Станиці Луганської до Сєвєродонецька. Там лісові пожежі загрожують 32 населеним пунктам. Внаслідок стихії загинуло 9 осіб та госпіталізовано 17. Боротьбу з вогнем ускладнює поривчастий вітер. Слідство має кілька версій займання. Основні – це обстріли бойовиків, самозагоряння та необачне поводження з вогнем. Через масштабну пожежу на Луганщині досі не працює контрольно-пропускний пункт Станиця Луганська. Коли поновить роботу КПВВ, наразі невідомо. Там згоріло кілька мобільних приміщень. Ось що повідомили нам у Держприкордонслужбі. В сервісній зоні були пошкоджені окремі об'єкти інфраструктури, згоріли окремі модулі. В той же час прибулі екіпажі пожежників разом з нашими військовослужбовцями робили все можливе, аби не допустити поширення вогню саме на контрольний пункт в'їзду-виїзду, де проходять контрольні операції. На даний момент основні такі осередки, вони були погашені. Однак сьогодні контрольний пункт в'їзду-виїзду, скоріш за все, також не поновить свою роботу, адже певні ризики ще залишаються. Наші військовослужбовці чули звуки, які характерні при детонації боєприпасів. Це також підсилювало загрозу життю людей. Два обстріли з боку російських найманців було на Донбасі минулої доби. З автоматичного станкового гранатомета ворог відкрив вогонь поблизу Станиці Луганської, а з підствольного гранатомета неподалік Оріхового. Двічі окупанти порушили режим тиші і сьогодні. З гранатометів різних систем били по оборонцях Авдіївки. У штабі запевнили, втрати поранень серед армійців немає. Допомогу родинам загиблих в авіатрощі в Чугуєві виплатять після ідентифікації тіл та офіційного висновку причин аварії. Таке заявили в Міноборони. Розмір допомоги складає понад 1,5 мільйона гривень. Необхідний майже 41 мільйон у міністерстві зарезервували. Бортові самописці військового літака Ан-26 розшифрували. Ще необхідно зробити кілька експертиз. Нагадаю, 25 вересня у Харківській області впав військовий літак Ан-26 і одразу зайнявся. На борту були члени екіпажу, курсанти та офіцери Харківського університету повітряних сил імені Кожедуба. Загалом 27 людей. Вижив лише один курсант. Двоє журналістів французького видання «Монт», які були поранені в Нагірному Карабасі, у важкому стані. Про це повідомляє Reuters. Щойно їх можна буде транспортувати, по них вилетить літак із Франції. На тепер відомо, що журналісти знімали мирних жителів на заході Нагірного Карабаху. Протистояння у невизнаній республіці триває вже 5 днів. Останні подробиці розкажуть наші журналісти. Неоголошена війна. Влада Нагірного Карабаху заявляє про ще 23 загиблих внаслідок бойових дій уздовж кордонів невизнаної республіки. Вірменія та Азербайджан продовжують звинувачувати одне одного в обстрілах та загибелі мирного населення. Неофіційний рахунок жертв найтяжчого тут протистояння за останні 30 років вже йде на тисячі. І ні Єреван, ні Баку відступати не збираються, принаймні на словах. Вірменія ставить перед нами 7 умов. Ми відхиляємо їх усі, бо в нас до неї тільки одна. Вірменські збройні сили повинні негайно покинути наші землі. Війна закінчиться, і, звичайно, наслідком буде поразка та втрати для Азербайджану. І я хочу сказати голосно та чітко, Нагірний Карабах ніколи не підкориться. Під обстріл потрапили журналісти французької газети «Le Monde». Поранених відвезли у лікарню міста Мортоні. Еммануель Макрон заявив, що Франція уже підготувала літак для транспортування журналістів додому. На тепер їхній стан намагаються стабілізувати на місці. Влада країни звинувачує в цьому Азербайджан і закликає втрутитися в міжнародну спільноту. Уявляєте, якщо Кавказ стане ще однією Сирією, міжнародна спільнота має усвідомити, якщо не втрутитися у конфлікт у районі Нагірного Карабаху зараз, то Кавказ стане новою величезною проблемою. В офіційному Баку вкотре наголосили, бойові дії буде припинено, щойно Вірменія залишить окуповані території Нагірного Карабаху. Також позицію висловлює і Туреччина, яка відкрито виступає на боці Азербайджану.
Шлях до тривалого припинення вогню та миру в цьому регіоні залежить від виведення вірменських військ з усіх окупованих ними територій Азербайджану. Та от Єреван такі умови називає неприйнятними, де-факто вважаючи Нагірний Карабах частиною своєї території. Негайно припинити бойові дії без будь-яких умов сторони конфлікту закликали президенти США, Росії та Франції у спільній заяві. Тим часом в ООН вимагають від Азербайджану та Вірменії допустити на територію невизнаної республіки моніторингову місію, аби встановити реальний масштаб жертв. Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер». Дональд Трамп захворів на коронавірус. Президент США та перша леді отримали позитивні результати тестів на COVID-19. Тепер подружжя іде на карантин. Раніше Білий Дім повідомляв, що коронавірус підтвердили в найближчої радниці президента Гоуп Гікс. Буквально 30 вересня вона супроводжувала його на дебатах у Клівленді. 4633 українці інфікувались коронавірусом минулої доби, 68 людей померло. Такі дані наводить РНБО. Найбільше інфікованих, як і в попередні дні, на Харківщині – 460. Далі слідують Київ та Дніпропетровщина. У Сторожинецькому районі Чернівецької області зафіксували спалах коронавірусу серед педагогів кількох шкіл. У лікарнях залишається дедалі менше вільних місць. Та навіть попри це люди нехтують правилами безпеки, а в селах банкетують. Райцентр Сторожинець ще не встиг оговтатися від попередніх карантинних обмежень, як владники заговорили про нові. У районі різко зросла кількість хворих на коронавірус. Двоє пацієнтів додалися лише за останню добу, а всього занедужало більше як 1200. Тенденція йде до поступлення важких хворих, які потребують кисневої дотації. Оце саме гірша тенденція. Хворі хронізуються, хворі поступають з супутньою патологією. У лікарні обладнали додаткові ліжка, для цього перепрофілювали кілька відділень. І хоча місць наразі вистачає, медики працюють у напруженому режимі. Перебої з доставкою, перебої в зв'язку з відсутністю тих чи інших медикаментів. Міняються постійно протоколи, стандарти надання допомоги. Плюс кисневе забезпечення лишається досить таки напруженим. Сторожинецький район лідирує в області за кількістю смертей від коронавірусу. Якщо ситуація не покращиться, тут можуть запровадити червону карантинну зону. Це люди устали, вони не розуміють, що якщо їх це не зачепить, це не означає, що не зачепить якихось їхніх знайомих. Медики вважають, ситуація погіршилася, бо люди нехтують правилами безпеки. Часто влаштовують гучні застілля, не дотримуються соціальної дистанції, хоча на вулиці і ходять у масках. Настрій позитивний, сподіваємося, що скоро помаленьку люди будуть дотримуватися більш краще. Особисто я дотримуюся. У мене навіть є біля себе маска, я завжди маскою ходжу, завжди користуюся антисептиком. Нові карантинні обмеження лякають передусім освітян. Ми відчули дистанційне навчання, ми відчули і побачили всі плюси, які мінуси. Звісно, що і є проблеми. Наразі лише в Сторожинецькому районі на карантині 3 школи через захворювання на ковід серед педагогів. А осінь традиційна пора ще для респіраторних захворювань. Тож лікарі вкотре радять не нехтувати правилами безпеки і дотримуватися маскового режиму. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Без гарячих обідів залишилося майже 5,5 тисяч школярів на Рівненщині. Це учні найвіддаленішого Поліського району Зарічненського. Усі діти тут мають статус чорнобильців. А відтак, харчування для них передбачене коштом держави. На це виділяються мільйони. Та вже місяць, як їдальні у школах зачинені, тему продовжить Сніжана Сидорук. У лоточках двійнят Вероніки і Варвари – холодні макарони. Їх ще вдосвіта для другокласниць спакувала мама замість гарячих обідів. Залишають трошки їжі для того, щоб переїсти перед групою. То оце от тут в нас сьогоднішні лотки, а десь учора ще подобували пляшки і лотки, і все на гурбу. Дівчатка у школі майже увесь день. Після уроків група продовженого дня, тож мама ладнає бутерброди своїм школярам, бо їдальня у школі не працює ще з лютого. Стоїть ідеально порожні, готова до хоч сьогодні починати робити. Є поварі, є все всадкування. У школі села Дібрівськ понад 400 учнів. Усі мають чорнобильський статус. Відтак, харчування у навчальних закладах для них безкоштовне. Проте від початку навчального року ці школярі без гарячих обідів.
Третій урок, четвертий урок дітей тиск падає, п'ятий, шостий класи. У них головні болі, періодично медсестра може підтвердити, і батьки, ми відправляємо їх додому. Директор школи пояснює, за харчування дітей у школі відповідають фірми, які виграють тендери. Вони на протязі літа треті були в нашій їдальні. Перевіряли стан їдальні, устаткування технологічне. Були дуже задоволені, пообіцяли якісно харчувати дітей. Пізніше повідомили, що взагалі вони харчувати не будуть. Без гарячих обідів нині усі 28 шкіл Зарічненського району. Це майже 5,5 тисяч дітей. Цьогоріч тендер на їх харчування виграла столична фірма. Нагодувати школярів вона погодилася за 13 мільйонів гривень. Але наприкінці вересня це товариство відмовилося надавати послуги. Самі заклади, починаючи від електроенергії, закінчуючи водою, закінчуючи санітарією, вони не відповідають нормам сьогоднішнім щодо безпечності харчування. На цьому фоні ми не готові ризикувати. Районні чиновники переконують, матеріально-технічну базу їдалень за договором мав би забезпечити переможець тендеру. Відсутність обідів обіцяють компенсувати грішми і знайти нового постачальника. Ми будемо проплачувати за цей період діткам компенсацію за те, що в мене харчується. Від 350 гривень до 360. Зараз ми готуємо документи на розірвання договору і плануємо все-таки розпочати нову процедуру тендеру. Якось швидше, як не буде ніяких судових тяганин. Я думаю, що ми за місяць позробимо і почнемо харчувати. Та обіцянкам чиновників батьки школярів з Дібрівська не вірять, адже діти заручниками тендерів виявляються уже не вперше. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівненська область. Ліван закликав Інтерпол заарештувати двох росіян через вибухи в Бейруті. Головний слідчий у справі видав два ордери на арешт капітана та власника судна, що 7 років тому перевезло тисячі тонн нітрату амонію до столиці Лівану. Саме ці речовини, за словами місцевої влади, призвели до катастрофи. Нагадаю, 4 серпня стався вибух на території порту Бейрута. Загинуло 140 людей і майже 5 тисяч було поранено. Ще близько 100 осіб вважаються зниклими безвісти. Коли хвороба Альцгеймера – не вирок. У Франції діє незвичний притулок для людей з деменцією. Там усе, як у звичайному селі – крамниці, салони краси та концертні зали. Як почуваються там пацієнти і скільки коштує проживання – дивімося далі. Жителі спеціально збудованого села поблизу комуни Дакс у Франції на перший погляд нічим не відрізняються від мешканців сусідніх сіл. Ходять по продукти, ніжаться у салонах краси і насолоджуються музичними концертами. Але є одна суттєва відмінність – усі 105 мають діагноз хвороба Альцгеймера. Прошу, моя люба пані. Дякую. На здоров'я. Фактично, це величезний комплексний притулок, замаскований під звичайний світ. 82-річна Мадлен Елісальт однією з перших поселилася тут. Каже, їй подобаються околиці та будинок, у якому мешкає. Тут, наче вдома, про нас добре дбають. Мадлен страждає на втрату пам'яті і знає про це. Однак, на думку її онуки, яка тимчасово живе з бабусею, ситуація поліпшується. Здається, втрата пам'яті у неї більше не прогресує. Їй стало ліпше, вона щаслива. Схоже, бабуся віднайшла любов до життя. Любити життя тут легко. Тиша і спокій. Усі зручності під рукою. Просто у центрі села їдальня. Можна взяти гарячі страви, каву чи десерт. Є бібліотека та музична зала. У місцевій крамниці свіжі продукти, а ще борошно, шоколад та все, що потрібно для випічки. Не можна обривати нитку їхнього соціального життя. Не повинно бути різниці між тим, як наші пацієнти жили раніше і як тепер. Усе має здаватися звичним, буденним. І жодних медсестер у білих халатах чи медичного обладнання. І таке піклування дає свої результати. Ми відзначаємо, що наші пацієнти з тривогою тут заспокоюються. Єдине, чого бракує – відвідувачів, але це через пандемію. Ми мусимо враховувати нинішні правила, проте у майбутньому плануємо відкрити бібліотеку для зустрічей між селянами-пацієнтами та людьми з міста. Ми хочемо змінити думку суспільства про людей з Альцгеймером. Рік проживання тут коштує 24 тисячі євро. До того ж, половину коштів на утримання такого притулку виділяє держава. Напрацювання персоналу цього села вивчають дослідники з Французького національного інституту охорони здоров'я та медичного забезпечення. Їхня мета – встановити, чи може така модель організації життя пацієнтів змінити перебіг їхньої хвороби і чи варті результати вкладених коштів. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер.
На співочому полі в Києві відкрили виставку «Хризантем. Світ солодощів». 30 тисяч квітів знадобилося для створення 10 композицій. 2 місяці над ними працювали майстри з усіх районів столиці. Як тривала підготовка до завершальної в цьому році квіткової виставки, Марічка Мальник розкаже. Це має бути морожний рожок, але так, як у мене композиція називається «Сад морожного», у нас рожок в формі дерева. Долина льодяників, фабрика солодощів, пряниковий будинок, зефірна фортеця та містечко пекарів. На столичному співочому полі справжній світ солодощів. Об'ємні фігури, які всім подобаються, це 3D-композиція, яких, в принципі, нігде немає. Висаджено багато цвітів, об'єм представлен по кругу всієї експозиції. І внутрі клумби висаджуються районами, і, в принципі, по другим частям, де є фотозони, об'ємні арки. Гарно? Гарно. Ой. Дайте ще цього. Якого тобі дати? Давайте зелений, може. Найбільшою композицією виставки стало місто пекарів Шевченківського району. На її створення пішло близько 1500 хризантем, а також безліч літніх квітів та кущів. Її унікальність у тому, що квітникарі вирішили поєднати усі солодощі, не зупиняючись на якомусь одному елементі. Ми робимо цвіточок фізаліс, робимо його майже в натуральний цвіт, щоб він був як би самий настоящий. Уложити цвіток, щоб він був іменно похож на сладость, на тортик, на морожене. Вот это було, наверно, такое самое трудное, но девочки справились, я очень довольна. Над створенням 10 квітникових композицій працювали близько 2,5 тижнів. Загалом було висаджено понад 30 тисяч хризантем, а деякі з цих фігур сягають 5 метрів завишки. Готовять каркас. Каркас металічний. Каркас наповнюється і мхом, і корою, і землею, і висаджується в нього хризантема. Кожен район показує то лі капкейки, то лі шоколадки, то лі якісь карамельки. Фестиваль «Хризантем» влаштовує щоосені, та в такому форматі уперше, розповідають організатори. І наголошують, що у квітучому вигляді рослини протримаються лише місяць. Тому, аби помилуватися останньою осінньою красою, варто поквапитися. Марічка Мельник, Сергій Килимник, новини, телеканал «Інтер». А в італійському Турині з'явилося велетенське зображення рукостискання. Французький художник Сейб зобразив його на газоні перед місцевою цікавинкою Палатинськими воротами. Площа малюнка майже 6,5 тисяч квадратних метрів. Фарба безпечна для довкілля і за кілька днів вона зникне. Це зображення – найновіша ланка у велетенському ланцюгу рук, яким Сейб хоче з'єднати світ. Ідея цього проєкту – створити символічний величезний ланцюг людських рук у світі. Це проєкт на роки. Він передбачає подорожі. Ми переміщуємося з одного міста в інше, щоб об'єднати людей. І поки що в мене все. Наступний випуск новин буде о 12:00. Залишайтеся з Інтером.